Ну, а також наші вороги повністю захопили вже 6 прикордонних сіл на Харківщині. Про це повідомляють аналітики онлайн-мапи Deep State. Також окупанти намагаються закріпитися у кількох населених пунктах і паралельно виходять на північні околиці Вовчанська. З російського боку безперервно заходить піхота, яка просувається групами в населені пункти і намагається там закріплюватися. Їх зараз підтримує техніка, артилерія, авіація, а також є велика активність безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби.